Ніхто з нас не сумнівається, що російсько-українська війна завершатиметься перемогою України. Отже, всі знають, і в першу чергу військові, Крим – це є ключ для звільнення всіх окупованих територій України. І тому, як на мене, людини абсолютно не військової, але яка спирається на дослідження, на думку військових експертів, наша перемога, вона дійсно відбуватиметься через звільнення Криму і очищення акваторії Чорного моря. Тому для мене тут немає таких, знаєте, сумнівів в тому, що звільнення Криму, як деякі думають, в далекій перспективі. Так було до 24 лютого 2022 року. І тоді багато, особливо на Заході, політиків, десь так по умовчанню думали про те, що колись там, 50 років, скільки там. Але тепер, коли